До Торонта минулого тижня завітав внук Івана Франка Роланд Франко з наміром розповсюдити знання про фундацію імені свого діда. Гарну зустріч для нього влаштували керівники пансіону імені Івана Франка в Оквілі, Онтаріо. Перед Великоднем презентація у пансіонах імені Івана Франка відбулася на тлі величезної української писанки у фоє при головному вході до будинків пансіону. Головний керівник установи пані Тереня Тонкович привітала шановних гостей і зібраних мешканців. Вже минуло майже 55 років, відколи перша дирекція товариства «Український дім для старших» вибрала ім'я каменяря революціонера як патрона наших домів. 55 років тому ідея про створення дому для старших була цілком нова і незрозуміла для більшості української громади, а також і канадським провінційним урядом. Але, хоч традиційно старші люди доживали віку свого при родинах, в Канаді люди почали жити інакшим життям. Темп життя прискорювався, молоді всі бували цілий день поза домом, при праці чи у школі, а старші залишалися вдома на самоті і часто не могли собі давати раду. Крім цього, в Канаді при добрих умовинах сеньори почали доживати поважного віку, що було досить рідкісне в попередніх генераціях. Гостям тоді висвітлено відеопрезентацію про фонд Івана Франка. Ми створили премію Івана Франка. І ми за рік зробили все для того, щоб її визнали в світі, вчені, щоб це не була премія тільки українська, щоб це не варилися наші вчені між собою і там між собою сперечалися і щось отримували. Ми зробили все для того, щоб премія була міжнародною, щоб залучити туди вчених з всього світу. І велика дяка канадським українцям, таким як доктору Марку Роберту Стеху, напевно, знаєте, так? Володимиру Кравченку з Едмонтона, ви знаєте, напевне. Пану доктору Сисину з Торонто, ви знаєте, напевне. Це ті люди, які підклали нам в перший рік своє плече потужне, своїми іменем, своїми знаннями і допомогли нам зробити до того, щоб сьогодні про премію, міжнародну премію Івана Франка говорили в провідних університетах світу. Керівник діяльності пансіону Квітка Лопушанська представила директора Міжнародного фонду імені Івана Франка, пана Ігора Куруса, який, описуючи ціль популяризації наукового і творчого набутку Івана Франка, розказав присутнім про незвичайно многоранну його працю. Сьогодні між нами, окрім пана Роланда Франка, є помічники його, дуже близькі люди, котрі стараються все добре, що було сплановане, що, можливо, про що Іван Франко тільки міг собі мріяти, щоб це втілилося, щоб розвивалася наука, література, і щоб ті люди, котрі справді заслуговували на премії, на здобутки, на визнання, щоб справді визнавали. Жодна нація в світі не має такого генія, тому що Франко творив над 25 науками, уявляєте? Від філософії до літератури, від психології, педагогіки, соціології і так далі, соціальна економіка. Тобто це є цілий спектр наук, про які ми навіть не знаємо, ми навіть не довідуємося. Одне питання. Ви знаєте, що Франка подавали на здобуття Нобелівської премії? Подавали Франка, не встиг Іван Якович здобути її, тому що помер передчасно. Але запитання інше. А в якій галузі Франка подавав на Нобелівську премію? Хто знає? Прошу? Ні, в економіці. Виявляєте, тобто на найвищу премію, яка зараз є в науці, нашого Івана Франка подавали в галузі економіки. І ми цього навіть не знаємо. І цього ніхто не буде знати, якщо ми цього не будемо знати і не будемо проповідувати це в світі. До подіуму тоді запрошено Роланда Франка, внука великого поета, який згадував часи, коли родина була змушена звільнити рідний край. Тут потім переїхала родина, хоча батько і я також не дуже то хотів, і моя сестра старша не хотіла перейти сюди, зі Львова, але на
знайде, які були люди і як вони дивили на нас, на українців, так, вам треба поїхати, негайно поїхати зі Львова. Там був помер, вбитий якомусь невідомою людиною, один з людей, які. Батько також не хотів виїжджати. Але я дуже радий прийти сюди, був на це місце, на те, що зараз є тут зроблене. Це дійсно місце людей з великою можливістю, з великим умом. І зроблено так, що багато, можливо, і людей, які побачать, що тут є, як робиться тут всі діла, вони підтримують це все, і це стане то, що дуже чітко вважав Франко, дуже чітко вважала моя родина, батько мій батько. Це все є Україна і буде красива Україна, яка буде мати велике бажання передати дещо іншим Українам, зробити так, щоб це життя було, ну, хоч не там якесь велике чи потрібне, але щоб це життя було приємне і потрібне для всіх нас. На завершення програми пані Валентина Родак зачитала історію відзначень пам'яті Івана Франка в діаспорі, починаючи із посвячення великого пам'ятника Івана Франка при в'їзді до пансіонів імені Івана Франка. 14 червня 1992 року перед пансіоном відкрито пам'ятник Іванові Франкові роботи скульптора Петра Кулика. На цьому велелюдному святі був присутній внук Івана Франка, Мирон Ключко з дружиною Надією та донечкою Галиною, правнучкою письменника. Сьогодні велика всім нам честь у присутності пана Роланда Франка ще одного внука згадати пророчі слова поета. А як мільйоні куплений сльозами день світла, щастя й волі засвітає, то чень в новім великим людським храмі хтось добрим словом і мене згадає. На пам'ятку дорогим гостям вручено 2 томи праці пансіону Івана Франка, місцевої роботи килим та святочну писанку. Щиро вам ще раз дякуємо за ваші відвідини. Бажаємо вам багато щастя і добра, і успіху у вашій фундації. Віримо, що це на добро українського народу і щоб популяризувати Україну.